Ну вот, 31 марта, события в Лавре. В основном все пожилые люди. Можно я вас? И мы на любовь за нашей Украине щиро, а не вот эти кацапы, які суки по сосідам, і жруть на наші грошах тут живуть безплатно. Цей Яник придурочний їм тут дозволило це все, так вони думають, що воно так і буде далі. Ні хріна не буде, уже буде те, що ваш Паша Мерседес, алкаш. Хай він здохне, як він вчора там нашому Зеленському казав. Я тебе поки не похороню тут, не уїду. Та здохне мій перший тварюка, вместе зі своїм родом російським. Та підтримуєте це посилання? Підтримуєте це висилення? Дуже треба було це ще 30 років назад це зробити. А не оце зробили за цей шушари. Пані пальці веєром, тварюки. Чому у вас така позиція? Можете зараз сказати? А тому що я Україну люблю. Дальше посмотрим. Живуть за наш щур. Ну це капець. Мені 70 років і я повинна пахати на себе, бо мені не вистачає на життя. А ті тварі живуть тут. Понастроювали тут собі. Хазяєво. Як думаєте, чим закінчиться ця історія? А закінчиться хорошо. Якщо наші хлопчики, оці що тут, не поймуть, що треба таке, а виганять по-любому, тільки время більше протягнеться. А прийдуть наші оті пацани, та будуть і депутатів одних, ваш вони ж держуть іще й ту тварюку. І депутатів погонять. А ці будуть самі вже тікати, як депутата. Виганять. Ти! Усі, даже ті, що й хотіли. Я ноги втовко. Це починається була Верховна Рада. Наша сила.
женщина в белом, она активна. Да. Комментируйте. Все.